Скетчі у коридорі. В історичному музеї Дніпра відкрилася всеукраїнська благодійна виставка. На ній українські художники зобразили маленькі радощі життя, які існують навіть під час війни. У колекцію зібрали 150 робіт митців з різних куточків країни. В епіцентрі творчого осередку побувала і наша Вікторія Вахрушина. У Дніпропетровському історичному музеї відкрилась виставка скетчів в коридорі. Творчість на стінах, сходах та на листівках. Організатори кажуть, спланували виставку ще в березні та вдалося представити тільки зараз. Збирали малюнки художників, історії життя, де попри війну люди намагаються жити, працювати, пити каву, вигулювати чотирилапих друзів. Ця виставка була для людей, про людей і про ту країну, яку не можна подолати. І вона так і вийшла. І за кожним малюнком, це ж скетчі здебільшого, це, тобто робиться швидко, іноді на колінці, стає людина і її світоточення, її світосприйняття, і це видно. Тому і така ціль – приходьте просто подивитися і, можливо, вийти за рамки того, що зараз коїться. Виставка благодійна. Тут можна придбати унікальні листівки вартістю 1,15 гривень. Виручені кошти підуть на допомогу переселенцям з домашніми тваринами. Процес під патронатом творчої такси на прізвисько Кокс та її матусі. Благодійники всі можуть абсолютно обрати собі ту людину, якій вони можуть допомогти, ту тварину, там або цілий притулок, де знаходяться собачки, або котики, які переселилися зі сходу, або яких вивезли, або які кинуті. Виставка всеукраїнська. Тут 150 малюнків зо 20 художників. Своїми роботами поділилася і дніпровська художниця Катерина Гулак, зокрема, картиною «Білочка в парку». Коли ми даруємо посмішку, ми даруємо світу щось світле і добре. І коли з'являються посмішки, їх стає більше, як зірок на небі. І це такий внутрішній світ, який хочеться дарувати. На виставку завітав дніпрянин Олександр. Каже, серед експонованих картин вже знайшов своїх фаворитів. Мені дуже подобаються малюнки, які виконані там в чорному кольорі, ось, наприклад, ось ці та ось ці. Тобто, як на мене, мінімалізм, в якому мінімалістичний стиль, в якому вони виконані, він дозволяє пофантазувати, може, і побачити більше глибини. На придбаній на виставці листівці можна ще й написати побажання для наших захисників. Волонтери обіцяють доправити всі теплі слова на передову. Одну таку підписала й пані Ольга. Я придбала різні листівки. Отаку я підписала нашим воякам. Сподіваюся, що вони переможуть, що вони вистоять. А ми з нашого боку будемо допомагати їм. На виставці можна послухати лекції та відвідати майстер-класи. Зокрема, харківська мисткиня Вікторія Телетьєн вчила малювати натюрморт. Тобто вчились, як швидко з допомогою маркерів і акварелі нарисувати предмети, натюрморт, в техніці скетч. Зараз, мені кажеться, це дуже важливо рисувати, тому що коли ти рисуєш, робиш щось творче, зазидательне, ти успокаєшся, погружаєшся в роботу. І це другі вібрації, енергії, це потрібно робити всім, навіть хто не рисує. Виставка експонуватиметься місяць, відвідати її в історичному музеї можна щодня з 10 до 16. За анонсами слідкуйте на офіційній сторінці музею у Фейсбук. Вікторія Вахрушина, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий».